Наразі пройшло засідання комісії ТЕБ і було відмічено, що в Одесі протягом останньої доби майже вдвічі зросла кількість класів, які закриті на карантин. Її кількість більше, ніж 200. І, звичайно, що нас дуже турбує стан здоров'я наших дітей, тим більше, що ми враховуємо ті рішення, які сьогодні приймалися на засіданні Кабінету міністрів. І було ухвалено рішення закрити на карантин школи на 3 тижні, але за умови того, що через 2 тижні ми проаналізуємо кількість дітей, які захворіли, і можемо перервати ці карантинні обмеження. Звертаю увагу батьків на те, що в Одесі не зареєстровано випадків коронавірусу. Мова йде про той грип та респіраторні захворювання, які були в Одесі і раніше, але кількість дітей, які хворіють, і те, наскільки важко вони переносять це захворювання, змушує нас вести такі обмежувальні заходи. Школи не працюватимуть, не працюватимуть гуртки, про них також запитують батьки. Позашкільні навчальні заклади, що ж стосується дитячих садочків, то ми вводимо особливий режим їх роботи. Ми дуже просимо одеситів, якщо у вас є можливість залишити дитину вдома, залиште її вдома. Якщо ж такої можливості немає, в кожному садочку працюватимуть групи, де приймуть дитину. При прийомі будуть дуже жорсткі умови відслідковування стану здоров'я дитини, заміри температури і додатково проведені заходи санітарно-епідеміологічної обробки наших приміщень. Звертаємо увагу на те, що на сайті Департаменту освіти вже за 2 дні відкриється розділ, який наші батьки вже знають з позаминулого року. На ньому ми будемо публікувати уроки з основних предметів для всіх паралелей у такому відео режимі, де батьки можуть включити урок і дати можливість дитині засвоїти навчальний матеріал з уст вчителя, професійного викладача. Якщо якісь зміни будуть відбуватися за рішеннями Кабінету міністрів, ми обов'язково повідомимо про це додатково.